Хорошо. Дальше як? Коли перша відкачка? З чого перша відкачка? Як ти готуєшся до операції? Далі як? Якщо є хороший взяток, то вони получають ще по четвертому корпусі. Потім, чи вощини? Вощини. До так. Акації тільки вощина. Ага. Заносять цим. Але теж, коли я корпус кладу, завжди кладу переход, рамку цього. Уже у цім випадку, коли вони стоять на четвертім, то там уже йде рамка по центрі, так само розплідна. Да. Одну піднімаєш, вона одну піднімаю, да, щоб вони піднімалися, вони так швидше відбудовують. Ага. І так. Получається, що оце вони заливають оцей корпус уже раннім медом. Раннім медом. Да, вони там дають місце більше для матки, коли появляється оцей мед, да, і що упустив, що не тільки рамку ці, а ті дві рамки або три, які я казав, що в долині є з медом, вони також підіймаються у цей корпус. У четвертий. Ага. Четвертий вищинний. Так, вощинний, вони теж їх кладу крайні. А, все, зрозумів, так. Тобто закон, щоб перша і восьма була постійно якась рамка вже відбудована, суща, бо там якась чуть-чуть. Ні, це медові рамки, ті, що вже залиті, вони на відкачку мають йти. Поки вони стояли на трьох, вони, виходить, залили туалечою. Ага. І цей. Ті вже рамки, що я їх би міг і качати, але просто, щоб не розпочинати цю відкачку по рамці збирати. Розумію. З вулика, вони залишаються, тут по-любому то мед, той піде мікс, там, що ще донесуть з садів. Mm-hmm. Не цікаво просто брати і по рамці дві качати з пасіки. То я їх підіймаю вгору, але кладу їх уже крайні. Далі вощина, а туди замість них розпліт роздвигаю, припираю до стінок так, замість них. Так. У центр знову вощина, у третій корпус. То виходить, що таким чином я замінив другий ще весною корпус так, вощиною, так. А третій я поступово ага. за це теж виміняв уже на половину. Ага. Виходить, тих дві рамки було, і потім ще дві, вже він теж наполовину вже замінений вощиною. Далі, а там третій корпус, він завжди йде копито медове. Коли додається ага. четвертий корпус, матка там починає активніше сіяти, але я решотку не використовую. Матка далі третього корпуса не піднімається. Може там вона зайде на якісь рамці біля угу. тої розплоднюї, угу. може щось, але зазвичай це дуже рідко. Переб'ю. Тобто в тебе льоток, ота як тут зараз, нижніх два, у верху тебе нема взагалі льоточку? Ні. Окей. А у верхове, як буде льоток, матка підойметься і буде сіяти біля льотка, отуди і треба рішотка. І п'ятий, оце, і десятий і корпус вона буде десятий, валити. Так. Льотки у корпусах, то зрозумів. От унизу льотки ці на медозбор пробки від ага. бутилок відкриваються, щоб їм був більший прохід, щоб мед швидше затікав. Правильно. Так, тут по цій території, крім садків, аличі, рапс, сію ні. тебе. Немає. А мені його не треба. І не предлагайте, так? Да? Ні, я дуже злий буду. З тебе вистачає лісу і всього, що дає ліс, до цього вистачає і сад. Мені краще десь сад, оце алича я здоймаю перед акацією. Якщо я вже бачу, акація починає цвісти, оцей четвертий корпус знімається медовий. Окей, він відкачується, і він тепер відкачується, йде підготовка і до акації. От як ти готуєшся сімі до. І ще одне, ну цей період якраз травневий, він саме такий роєвий період. Як ти борешся з роїнням? У травень місяць, початок травня, середина травня. От до акації, щоб до акації зберегти силу сім'ї, як от ти зберігаєш цю силу? То я ж кажу, яким методом. Вони в мене вже відбудували до цього часу, виходить, цей. Один магазин. Корпус, угу. один той, що другий був, далі кинув четвертий їм, вони угу. також будували, що, чого я кажу, що міг би взяти більше меду до акації, якби кинув сушку, угу. і вони б заносили мед. Ну, туди в мене виходить
що буде десь числа 10 травня, зайдуть сім'ї у Ройовку. Це вже перевірено. Просто перевірено. Так. І я дійшов такого висновку, що до акації ніякої сушки я з складу не виношу і на пасіку не несу. Це другий такий нюанс для мене. Окей. Добре. Вони так. Сушки до акації не бачать. Окей, далі. Ти відкачав четвертий да. корпус, і ще щось ти робиш в гнізді, відкачуєш, відбираєш, нічого? Нічого далі не роблю, все, почалася акація. Це відкачка йде дуже швидко перед цим. Акація вже майже починає виділяти. Ага. Дивлюся, і от тоді швидко ці корпуса знімаю. І я їх можу не відкачувати, навіть якщо там коли, завтра, післязавтра, але в мене що основна задача їх зняти і туди складу туди привезти готову сушку і на акації. Акаційовим медом то гріх сушку тягнути. Ну я зрозумів. Тобто тебе вже на акації не отримують сухі рамки, суху сушку, котра в цьому році ще під медом не була, але вони вже з осені висушені і чекають самої акації. Так, зараз рамки от на осінь, це ще я не проводив дивізію, всю сушку перебраковую. Що там, яку на відтопку, а то все, ті рамки складаються і чекають акації. Вони з складу не виносяться, доки не зацвіте акація. А тут, щоб утримати до акації, щоб не зроїлися, то вони будують лощину. Усе, що їм потрібно розширятися, вони розширяються на лощині. На 300-х рамках... Сім'я така потужна, ти її туди вощини, а їй все рівно пофіг, вона не тягне ту вощину, якісь там мисочки пробує тягнути, бо вона вже то, собі хоче. А то вже не проблема 300-ї рамки. А чия це проблема? Моя? Пасічника? Так. То проблема, ну не тільки пасічника, то проблема медоносної бази. Вообще, за кількість бджіл. Не, я зрозумію тебе, але маю просто на увазі, чи воно грає роль. Чи давати їм 300-ту рамку, чи давати їм 145-ту рамку? Грає. В цьому. Бо ну, так як Толік казав, ти не зробиш на 300-й рамці ото, що я зробив корпус у середину, я не поклав. Ото дуже важливо, що цей центр гнізда, він оновлюється. Ти не можеш так оновити його на 300-й рамці. Да. Ото це у цім увесь нюанс. От у мене є ці, що українська рамка. От у цім я бачу і недолік, бо основні сім'ї заходять у ройку на оці українські рамці, бо я не можу оцього робити. То все кидати десь там рамку в центр, то от туди буде, може, якщо вже пізно ти пропустив, побачив матошники, вони згризуть ту вощину або на ній матошників натягнуть на ті вощині. Туди усе. А оце, що їм постійно йде робота. Але великий оцей нюанс, що має, щоб цю роботу вони робили, їм потрібна медоносна кормова база. Най буде не мед, но кормова база. Даже стимулювати, постійно. До прикро, там, давати їм якісь. Ну, якщо ти будеш стимулювати, коли стимулюєш, все рівно має бути кількість приносу пилку. А оцього, що. Я бачу, що дають цю соєву муку, якусь там сиплять, ляють сироп, і вони чогось чекають. Ото мені просто смішно. Я через це прийшов. Їх треба брати і вивозити куди-небудь, на Рабську, да? Ну, най вони йдуть у цю. Жива бжола буде носити. Оце, я це вже багато, я собі так знав, і я по таким принципі це робив, що оце воно має кормова база, що я звідси, але ча виходить далеко, вони не достають. Я любими методами, я ж би міг не вивозити їх вже у той час, місяці. У квітні місяці, да, туди. А я їх що туди везу? Бо там є їм кормова база, бжоли живі, вони мають силу. А виходить, що тут вони сидять наполовину голодні, коли... Вони, якщо навіть не зроїлися, то не зроїлися які? Ослаблені сім'ї, що вони, по суті, вони не цілком здорові, щоб їм щось робити. То виходить, що а коли туди вивіз сім'ї, коли є постійний взяток, там у мене алича, після аличі
Іде черешні дикої дуже по лісі, багато, що це чорнокльон, сади такі там, що сади, яблуні, груші, що... Тобто, коли є з природи взяточок, тоді... Має бути постійний природний взяток, що туди бджола набагато ефективніша. От це, я за що почав, так не доказав. Коли от 20-й рік був, що пішло перед акацією, оце різке похолодання, дві неділі бджоли майже не літали. От явно було по них, видно, що вся проблема була того, що не що та акація ще щось не виділяла, чи що, то просто недостатня сила сімей була. Сім'я просто вона ослаблена, вона по силі, ти дивишся, бджола є, а вона не... Немає ресурсу. Вона не має того ресурсу, да. Окей, тоді виходить, що в цей травень місяць, такий самий складний травень місяць, так, то ти от стримуєш бджолосім'ї тим, що ти працюєш 145-ми корпусами, даєш їм вишинку, є взяток і... Окей, скільки ти продаєш пакетів? Я пакетами не займаюся. Сута медова пасіка. Окей, так. Перший... Невигідно. Може даже купляти буду. О, це цікаво. Це цікаво. Окей. Перший такий вісняний мед ти там відкачав з Аличі. У нас почалася акація. Як там, де взяток? Два тижні, тиждень? Як ти там тримаєш задовго корпуса на них? Та днів 10 іде у взяток. Корпуса тримаю після... Ще десь днів 5 після того, як відцвіла акація. Для того, щоб вони усе випарували. Ти даєш їм зразу один корпус суші, а потім які дії? Коли? Корпус? Ну, ти дає, ну, після відкачки? Так, ти відкачку зробив, дав їм корпус суші і та супна це робота. Перед акацією. Так. Не один, я зразу кидаю два мінімум. А, зразу ж кидаєш два? Так. Суші. Так, зразу йдуть два корпуси суші. Окей, і потім далі, яка тебе робота йде після... Ну, не знаю, там відкачка, там, чи ставиш третій корпус, чи не ставиш, чи третій рік. Далі, через якийсь період, дивлюся, як іде принос. Так. Якщо їм потрібний третій корпус, дивлюся по стану акації, що є з акацією і куди. От так, як цього року, вроді був хороший узяток, ішов, я хотів добавляти, що ще корпусів. Деякі сім'ї просили четвертого корпуса на акацію. Але я пройшовся по лісі, подивився, що цей взяток не протриває ще більше двох днів. Для чого той було? Щоб потім ганяти половинні рамки. Най вони добивають тих три корпуса, скільки можуть. Це виходить, три корпуса, чотири у нас було, правильно? Ні, було 4, один зняв, лишилося 3 і ще 3 ти поставив, грубо кажучи. Ну, пасіка 6 корпусів стоїть. 6 корпусів. Так. Поняв. Хорошо, акацію відкачав. Далі у тебе якісь є ще медозбори тут? Липа така не сильна, липа з різнотрав'ям виходить. Бо нема великої маси для цієї кількості бджолосімей. Добре, після липи, акації, різнотрави, що там ще тебе? Може бути соняшник? Соняшник може бути, так, да, бо є поляна на тому боці, через Дністер, 2 кілометри. Джоли гасають. Спокійно. Дресировані. Ну, да. Так, тоді, виходить, що тебе по великому рахунку 4 відбора меду за сезон, виходить, так? Це весняний, потім так. Акація, потім липа. Різнотрав'я, як скажемо, і соняшне там різнотрав'я. Так, вірно? Може бути, але рідко таке, що якщо є липа, добре відділяє, то забираю чисту липу, а потім ще перед соняшником знову щось відбираю. Ще буває, що 5. Але то вже усе мале. Основне – це акація. Окей. Після останньої відкачки, на точку ти качаєш, да, там, на виїзді ти качаєш. Я коли там, коли додому перевожу, як ну, ти, я маю на увазі, ти там відкачаю, потім перевозиш сюди, коли бджіл.
І що ти там ще з ними робиш? Це після спаса приїжджають бджоли сюди. До спаса відкачуються. Далі сушаться рамки там бджолами чи як? Рамки сюди, потім я сушу тут уже. То вони вже їх облизують, да? Да. Рамочки. Получається, що корпуса сюди привіз, потім що бджоли привіз, привожу першу партію, може, навіть до спаса, там, котрі приготував сімей, там, 10-20, щоб сюди перевезти, і щоб було чим сушити туди. Тут накидаю по 10 корпусів вгору, скільки годин достати, аби вітер не перекинув. Ага. Це все просушив і... Розумію. І все. І потім і забрав. Потім це сюди звожу, і оце до... За цих 10 днів оце все перебираю, що ті рамки вибираю віти. Знизу. Бо з першого вересня, це десь так, 1-го, 2-го, кладу ці полоски, а потім третій-четвертий різко, раз 5 літрів, там якщо треба 5, а треба 10, ще одну кормушку заляв. Розумів, коли ти формуєш гніздо, коли ти забираєш рамки знизу, з першого корпусу, ті, що ти ми з весною відбракували їх? Коли ти їх забираєш? Між спасом і першим вересням. Коли ти маєш сюди їх привезти? Ні, вдома. Вони приїжджають сюди на трьох корпусах. На трьох корпусах. А, ти перебираєш, вниз забираєш, дивишся тут як тебе по верхах, ставиш корпус пустий і кормушку, так. І готуєш їх до обробки і до кормушки. Ставлю полоски, а туди корпус пустий і кормушку. Ну, значить, в загальному цикл я зрозумів. Взяв для себе щось цікаве з розмови. Дякую, бо дане відео у нас спрямоване на те, щоб показати, що в нас в Чернівецькій області також можна займатися і медовим напрямком. Звісно, що... Ну, це не так, скажімо, як там десь на сході, соняшник, туди, а тут нюанси просто свої, що тут по чуть-чуть треба навчитися, щоб оце брати у кожного меду потрохи. Це я ж про що говорю, що це якщо є соняшник на тім стороні, якщо я не їду. Угу. Бо, звісно, можна десь і виїхати. Да. Соняшник у нас в Чернівецькій області не є. Не такі масштаби, але десь так. Можна шукати. Але просто не цікаво мені, я все роблю на те, щоб узяти мед з акації. У мене основний взяток – це з акації, це основний мій дохід. А всі остальні меди – це є уже вони як розходні. Получається, акація – це мій заробіток чистий, так. А усі остальні меди – це йде на солярка, на оці полоски, пасіки, на так. Утримання пасіки. Та й от, якщо ще я щось зможу вижати і для себе ще й віти щось взяти, плюс, а не вийшло і так добре. Тебе... Так, плюс-мінус, від пасіка скільки одиниць нараховує? Там до сотні, до 150? 70-80. 70-80 штук? Так. Да. У мене не дуже нараховує, бо я з цим ще що не сказав, от що у цім циклі. Просто я казав, що я не знаю так розказувати, задавай питання. Ти не задав. Ти нагадав. Я не граюся з слабкими сім'ями, так само зараз на зиму я на кількість не женуся, щоб їх вирівнювати, щоб щось з ними робити. Якщо навесні вийшли якісь слабаки, я бачу, що того немає. Я їх просто витрясаю і все. І до побачення. То якби кількість у мене може коливатися. Да, то це. Я зараз думаю щось над тим, що якби якісь ці тримати щось відводки, ще якісь, що спробувати, якісь вулики, або взяти ці, бачу так само на 145-ту рамку Дениса Фадєєва, ті шестирамочники, що цей, просто щоб мати сім'ї там літом, бах, після акації, бо до акації я не роблю ніякі отводки, нічого, у мене все пасіка йде розширення, все після акації.
то туди взяв, де спробігся там віти рамку 145-ту віти, щоб були, допустимо, щоб підтримувалася ця кількість сімей. Mm-hmm. Бо от є там у тім, десь у нижньому рядові стоїть сім'я на двох рамках. На двох корпусах. На двох корпусах. Вона пішла на цей. Йде на відбраковку, чого вона не закормлювалася, нічого там не робилося. І або об'єднаю потім морозом десь, підсуну той корпус їхній під якийсь другий, або... Щоб не зби об'єдналися. Щоб об'єдналися, так. Того ти не паришся весною там якоюсь підгодівлю, якимось там доутепленням, якимось там ліпьошками зверху, так, то цього немає. Я просто не працюю, бо... Не, з того до акації не буде нічого. Не буде. Якщо її брати, дудно посадити силу сім'ї якоїсь другої, щоб вирівняти цю, воно оце основне таке, що з слабаками я не граюся. Зрозумів. Окей. А яка тебе джила на пасіка? У мене пасіка розпочалася з одного роя. Угу. Був від Дністра і йшли до Гориші, коли з братом літом зійшли скупатися униз стежкою. От де ти був. Я ж тобі показував ту черешню, де розпочалася моя пасіка. І от брат побачив той, а я захотів. Тут сусіда були недалеко бджоли, мені було років, може, 5-6. Ми тут бігали, а я через пліт там заглядав, а що там ви робите? А він, і дивіться, мої хлопці, покусають. І це, і мені щось було цікаво, але у мене ще що у цього. По мамі дідик, то він тримав, було у нього 2-3 сім'ї, тако він собі для себе. Там було за 5 вуликів, але коли він то... Дуже сильно не заморачувався, пропали, весною залетіли другі. А, зрозумів. Собі і так він собі, так. Да. Для себе так собі там. Є добре, 5 вуликів, да, було, але там обично 2-3 вулика з бджолами були. То, можливо, і у мене були теж, бо дідик по татові тут теж колись тримав. Але я його майже не пам'ятаю, бо він помер, як мені було 3 роки. І так само він ще колись бджоли там тримав. Що цей, бо от де він десь цей. Є у мене той такий вулик ще від діда. Да. І от так він мій той. І перший я у нього, ми його підремонтували, у нього і роя посадив. І роя посадив, да. І так усе помало, да. Ну а на даний момент тобі яка бджола на пасіки? Я вів далі отак з роїв, займався потім роїловством, що цей, бо я не купляв зовсім, що бжоли. Потім щось, це, що я перше, що купив, то ці, а брав я українська степова, так як казали, з Хмельницької області, віти, ну то я брав матки, якби, з цих, з матошників. Ну, просто... У чоловіка так ці, коли роїлися і були матки, я взяв, що попробував. Ну, якби бджола була непогана, але мені, на відміну від моїх, було, вони дуже агресивні були, але щось так цей, то не сподобалося. Я більше щось вибирав постійно, оце виводив методом підрізання цих. Сота, да, виводив собі з кращих. Свою селекцію. Свою селекцію, да. Від самого початку, це я десь то у книжці таке прочитав, то був Дієміша Стефанко, що це мені що підказував по цим, це він мій наставник, що у той 90% чого я знаю, це завдяки йому. цей. То отак я робив свою селекцію, а потім щось мені та таке українська степова, що була, віти, то подобалося, то я був у Олени Ткаченко, взяв цей, дві маточки, що віти української степової.